Шкільне подвір'я, як родинний вулик, і шум, і сум зібрала ця пора. Останній дзвоник, він завжди останній, шановним, дорогим випускникам. Так сонячно, у небі просінь чиста, і мить хвилююча, прийшов чарівний час. Випускники, лінійка урочиста, всі учні, гості вже чекають вас. Останнє урочисто і святково, найстарші учні до нас зайдуть. На все життя запам'ятайте мить чудову, зустрічайте всі, випускники йдуть. Минуть роки, але ви пам'ятайте і цей дзвінок, і рідну школу, і ваших вчителів, по-батьківськи вимогливих і по-материнськи турботливих. По-особливому урочистий цей день і для ваших батьків, дідусів, бабусь. Разом із вами вони пройшли роки вашого шкільного життя, раділи вашим успіхам, переймалися невдачами. Цінуйте їхню любов і підтримку, пам'ятайте, що і вони потребують того ж і від вас. Передзвін останнього дзвоника відкриває нову сторінку вашого життя, дорогі випускники, дорослого життя. Ще вчора вас називали «Діти – наше майбутнє», а сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід власними силами і здібностями, будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави. Головне, будьте чесними і добрими людьми. Бажаю вам знайти власну життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Адже саме від ваших ідей, бажання творити і працювати залежить майбутнє України. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми, щастя вам і удачі. Для школярів сьогоднішній дзвінок – це старт літніх канікул. Тож бажаю учням добре і змістовно відпочити, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Впевнені, що повернувшись восени за шкільні парти, вам буде про що розповісти друзям та вчителям. Я хотів би декілька хвилин зупинитись на досягненнях наших учнів у цьому навчальному році. Звичайно, ми приймали участь у всіх заходах, які були заплановані. В тому числі і наші учні приймали участь у учнівських олімпіадах, у різних виставках, також у експедиціях, у міжнародних конкурсах і в ряді інших заходів. Але разом з тим, в принципі, ми вже на сьогодні можемо підвести підсумки навчання учнів у початковій школі. І приємно відзначити те, що 7 учнів початкової школи завершили навчання з похвальними, були нагороджені, вірніше, зараз їм буде вручено похвальні листи. Також приймали участь в міжнародному конкурсі «Юні історики», 51 учень. «Золотий лека» отримали 4, перепрошую, срібний 5 і бронзовий 17. «Колосок» – інтерактивний природничий курс, 41 учасник. «Геліантус» 2017, 16 учасників. Також «Кенгуру» юні математики приймало 29 учасників. Та, щоб не повторюватись, дозвольте зразу вручати і будемо вітати наших переможців. І так, похвальним листом нагороджується Голуб Анастасія Володимирівна, учениця 2-го класу. Прошу, де? Шемчук Валерія Васильівна, учениця 2-го класу. Беріть приклад з менших. Завета Іванівна, учениця 2-го класу.
Гонтарук Кирил Іванович, учень 3 класу. Лихарєва Ксенія Олексіївна, учениця 3 класу. Андрій Миколайович, учень 4 класу, а також сертифікатом відмінний результат конкурсу «Кенгуру». Олександрівна, учениця 4 класу, добрий результат у конкурсі «Кенгуру». Ступеня відділу освіти нагороджує переможницю 2-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії Грачову Софії, учениця 9 класу, а також дипломом золотий лелека. Дипломом 3-го ступеня нагороджується переможниця 2-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії голуб Юлія, учениця 8 класу. Дипломом 2-го ступеня у 2-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології, а також дипломом бронзовий лелека. Сертифікатом кенгуру. Добрим результатом, вітаю. Дипломом 3-го ступеня нагороджується Романюк Анастасія, переможниця 2-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Також видається подяка Романюк Анастасії за участь у міжнародному екологічному конкурсі з роботою «Понад берегом край ставу біжить річечка Іква». І також дипломом 3-го ступеня нагороджуються учні 7-го класу за участь у районній виставці конкурсу «Замість ялинки – зимовий букет» у номінації «Галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика». Власне, керівник. Чи старосту слови? Ну, класу, значить, класний керівник, то їй то дуже заслуга. Ступеня нагороджується команда «Екосвіт» Попівецької ЗОШ 1-2 ступенів, призера районного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім», колективів екологічної просвіти загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Лелека нагороджується скунс Алевтина, учениця 6 класу, а також сертифікатом відмінний результат у конкурсі «Кенгуру». Молодий лелека нагороджується учениця 9 класу Борак Софія. А також дипломом нагороджується Борак Софія, учениця Попівецької ЗОШ за 2 місце у 5 районному конкурсі патріотичної пісні «На крилах пам'яті». Наш соліст. Розовим лелекою нагороджується Копач Лілія, учениця 5 класу, а також сертифікатом «Кенгуру» «Добрий результат». Словом бронзовим лелека нагороджується Черпалюк Любов, учениця 5 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Михальчук Анна, учениця 5 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Кучерук Антон, учень 5 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Костюк Анастасія, учениця 5 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Борак Вікторія, учениця 5 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Олексюк Людмила, учениця 6 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Жилюк Василь, учень 6 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Очеретинюк Аліна, учениця 7 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Микуцька Олена, учениця 7 класу. Дипломом бронзовий лелека нагороджується Волинець Вікторія, учениця 7 класу. Срібний лелека нагороджується Хлібович Єлизавета, учениця 6 класу, а також сертифікатом відмінний результат у конкурсі «Кенгуру». Дипломом бронзовий лелека нагороджується Ткачук Євгенія, учениця 6 класу і у конкурсі «Кенгуру» добрий результат. Дипломом бронзовий лелека
свята нагороджується Фурсевич Дмитро, учень 6 класу. І дипломом срібний лелека нагороджується Мородин Анастасія, учениця 9 класу. Дипломом золотий лелека нагороджується Музичук Кристина, учениця 9 класу. Дипломом золотий лелека нагороджується Панчук Іванна, учениця 9 класу. Висловлює подяку голуб Марії Василівні, учителю історії. Юних істориків. Сертифікатом відмінний результат нагороджується Скунс Олександр Олександрович, учень 3 класу. Сертифікатом нагороджується Зарицький Олександр Іванович, учень 3 класу. Нагороджується Динович Віктор Володимирович, учень 7 класу. Сертифікатом добрий результат нагороджується Карпець Назар Миколайович, учень 2 класу. Таким же сертифікатом нагороджується Вознюк Максим Романович, учень 2 класу. Вадим Васильович, учень 3 класу. Тарук Кирило Іванович, учень 3 класу. Бондар Назар Андрійович, учень 3 класу. Черетянюк Станіслав Ярославович, учень 3 класу. Олександрович, учень 3 класу. Поліщук Людмила Олексіївна, учениця 4 класу. Михальчук Костянтин Володимирович, учень 4 класу. Скоробогатий Олександр Віталійович, учень 5 класу. Скоробогата Юлія Віталіївна, учениця 7 класу. І сертифікат учасника отримує Черпалюк Юлія Петрівна, учениця 5 класу. Конкурс традиції народів України, Болгарії, Молдови щодо раціонального використання збереження водних ресурсів нагороджує дипломом за 2 місце учнів 7-8 класів номінації «Традиційні форми сталого використання водних ресурсів» з роботою «Понад берегом Крайставу біжить річечка Іхва». То врахуйте, що це в Україні 2 місце. Ніки Кирчук Івані, учениці 6 класу, за участь у міжнародному екологічному конкурсі. Подяка Волинцю Михайлу, учневі 6 класу. Подяка Кравцю Олександру, учневі 9 класу. Подяка Суху Богдану, учневі 9 класу. Учневі 8 класу. Подяка Поліщуку Миколі, учневі 8 класу. Подяка Бораку Івану, учневі 8 класу. Подяка Голубу Василю, учневі 8 класу. Подяка Пташнюк Світлані, учениці 7 класу. Подяка Щербі Тарасу, учневі 7 класу. Подяка Микутській Олені, учениці 7 класу.
Ангеліні, учениці 7 класу. Шановні присутні, бачите, приємно, коли ми маємо дуже багато нагород, досягли наші діти. Ось, я ще раз вас вітаю святом. Випускники, що винайшли своє місце в житті і пам'ятали, що тут ви здобули ті знання, які ви хотіли. Хоча дехто міг би здобути, звичайно, і більше. Ось, на сьогоднішній день у нас є в 9 класі лише два претенденти на отримання документів про освіту з відзнакою. Але коли ми подивимося, бачите, по нагородах, починаючи з початкових класів, нас їх на майбутнє є набагато більше. Так що всіх вас вітаю, всім вам, а іншим дітям відпочити гарно, і всім вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і всього самого найкращого.